Шановні друзі. Мене звати Анна Марія, і сьогодні я на каналі Кака Шабези розповім вам про от таку книжку. Це книжка вино без правил. І під заголовок її: Як пити круте віно і не залежати від думки винних снобів. Це одна це друга книжка е, видавництва Віхола, яке ми придбали після книжки про е, ботаніку Олексія Коваленка. І… Е, я її прочитала, ну, мабуть, дуже швидко. Да? Чому? Тому що я люблю пити вино, мій чоловік теж іноді полюбляє разом зі мною пити вино. І я вирішила дізнатися, як же ж, власне, ну, от тут написано в заголовці, як пити круте вино і не залежати Я не зовсім зрозуміла, як пити круте вино. Тут насправді треба і декілька разів перечитати, записати собі кудись, коли приходиш до магазину і робиш вибір, дивитися на рекомендаціях. В принципі, так, ну дуже загальне якесь уявлення про вино, виноробство, про види вина, про те, як обрати більш-менш пристойне вино в магазині за ту суму, яку ми зазвичай купуємо менш пристойне вино. Я тепер точно знаю. І все це завдяки авторці Анні Євгенії Янченко. Я знаю, що вона є блогеркою і веде. Е Блог і в Фейсбуці є в неї є сторінка Сомельєв Зелених штанях». Чому це чому вона так себе називає? Я не знаю. Відео, на жаль, я її не дивилася, але е, хочу вам сказати, що. Стиль, яким вона пише, надзвичайно прекрасний, дуже легкий, іронічний. Тут є багато цікавих і смішних історій з цієї її, з її власного досвіду. Вона декілька років прожила в Аргентині, і як вона зазначає у книжці, саме в Аргентині вона закохалася у вино. І от все життя, значить, далі продовжує ним займатися як професійна сомельє. І ім'я в неї подвійне, що теж мені дуже подобається. Анна Євгенія. Ця книга це ще цікава тим, що тут досить багато ілюстрацій, і от ви можете бачити, що вони виконані приблизно в однаковому стилі. Зараз я вам ще якісь покажу, О, дивіться, які вони мені дуже подобалися, коли я читала. Да? Тобто, коли читаєш, то ти бачиш, ну якось воно веселіше, коли є такі класні ілюстрації. Як засувалося потім це ілюстрації власне авторки. Тобто вона не тільки розбирається у вині, не тільки пише цікаві книжки, але ще й робить шикарні ілюстрації, що теж дуже круто. Так, отже, що ми можемо дізнатися в цій, в цій книжці? Про те, що власне таке вино, як воно виробляється, які перипетії можуть бути у виноробців, ем, пов'язані з погодою, кліматом, ем, що там поруч знаходиться, ну, географічним розташуванням, ріки, гори, ще щось. тобто, Факторів, які впливають на те, яким буде певний сорт винограду, навіть один і той самий сорт в різних країнах через різні географічні умови і клімат, він може мати різні характеристики. Да? І, наприклад, один совіньйон блан може відрізнятися від іншого совіньйон блану. Це теж дуже круто, да? бо я, наприклад, взагалі такого не знала. Потім про те, як робляться різні види вин. Да? Біле, червоне ігристе. Знайомі всім види вина, але я особисто дізналася з цієї книги, що є ще зелене вино і помаранчеве вино. Ну і зелене і помаранчеве ми з Олегом Сергійовичем скуштували. Якщо зелене, нам дуже сподобалося, то помаранчеве таке на Да? Чому? Тому що це біле вино, але яке має таніни. Да, ви знаєте, що червоне відрізняється від білого, тим, що в червоному є таніни, а в білому їх немає. А от в помаранчевому воно в таніни є, але воно не червоне, тобто щось таке середнє. Ну, але цікавий смак для того, щоб один раз скуштувати 100% треба. До речі, тут цікаво в кінці. А Анна Євгенія запропонувала 52 сорти винограду, які обов'язково треба скуштувати. Ну і вона пропонує кожного тижня обирати собі вино, якогось, вино з якогось одного з цих видів е, сортів винограду. Відповідно, за цілий рік ви можете насолодитися всім різноманіттям да, винної продукції, яке може бути. Цікаві факти. По-перше, те, що мене вразило, що порошкового вина не існує. Те, що на етикетках написано, вино матеріал сухий, мається на увазі, що він не солодкий. Не те, що він не вологий, да? не мокрий, а те, що він не солодкий. Ну, як вино сухе і солодке, правильно? Так само і тут. Тут є також і про релігію. Причому дуже, дуже цікаві факти. Їх небагато, але вони є. Що саме тут написано про релігію, я вам розповідати не буду. Якщо ви уважно слідкуєте за нашим каналом, телеграм-каналом Кавка Шабузи, то ви там іноді можете побачити цитати з цієї книжки. І один з таких цікавих фактів він тут теж є: про релігію і вино. Ще один цікавий факт це те, що Ламбруско не таке вже й погане. Не знаю, можливо, я до того просто порівнюючи з просеко, наприклад, да, Ламбруско, воно трохи програє. Але е, Анна Євгенія е, його тут захищає активно, і тому відповідно від цього в мене якось повага до Ламбруско трохи зросла після того, як я прочитала цю книжку. І ще один цікавий факт це те, що рожеві вина фактично на е, ринку з'явилися лише 100 років тому назад. Тобто, 200 років тому назад рожева вина ніхто б не скуштував. Так само, до речі, як ще ще там, більше років тому назад були популярні е, виключно солодкі міцні, точніше солодкі витримані вина. Чому? Тому, тому що їх було легше транспортувати і вони не псувалися так швидко, як інші види вин. В цій книжці написано, що у 2020 році, тобто буквально рік тому назад, в Україні було започатковано офіційно день винороба на державному рівні. І святкується він у другу неділю листопада. Тому моя вам порада: в другу неділю листопада відклядіть усі свої справи, візьміть смачного вина, те, яке ви любите, і яке вам смакує найкраще. Візьміть цю книжку і просто цілий день присвятіть вивченню вина та виноробства. Дякую за увагу! З вами була Анна Марія. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!